На території Чернівецької області виникло три пожежі. Так, учора, 21 серпня, у селі Ленківці сталося займання в господарській будівлі. Споруда була дерев'яною, а всередині зберігались дрова, тому вогонь поширився досить швидко. Полум'я знищило будівлю, пожежу було ліквідовано на площі 20 квадратних метрів, запобігши перекиданню вогню на розташований неподалік житловий будинок. Причина займання встановлюється. Крім того, ще одну пожежу вогнеборці ліквідували у місті Чернівці. Того ж дня у селі Васлівці горіла суха трава на площі 100 квадратних метрів. Попередня причина загорання – необережне поводження з вогнем.